виконуючий обов'язки голови старостинського округу каже, що якщо в Каховському водосховищі вода впаде до 3 метрів, як це прогнозує Укргідроенерго, то тут, на цьому місці, от як ми зараз бачимо, води не буде зовсім. Тобто до тієї частини, де зараз бачимо ліси і берег, можна буде просто перейти пішки. Відток води стався приблизно на рівень 3-5 метрів. В деяких місцях вода відійшла від 100 метрів від берегу до 500. На даний час водопостачання призупинено насосної станції, тому що немає такої можливості. Водопостачання зараз будемо вирішувати це питання, щоб водопостачання було відновлено. Якщо в нас це вдасться, це буде дуже сильно добре. Скажімо так, маленька насосна станція живила частину села Мусіївка, технічної води. Також ми бачимо, що водозабор у них був. Тут якраз безпосередньо видно, що вода відійшла десь від 3 до 4 метрів саме в цьому місці. Це технічна вода, запасаємо сувани, тазики, бутилки, які є вільні, туди набираємо технічну воду, щоб хоч якийсь запас був для побутових потреб. Ну от скільки, думаєте, для того, аби полити таку вашу ділянку, треба води? Ну, на счетчик є, ми дивились, ну, чому зараз політні, десь, якщо все, ну, да, от картошку там теж, ну, куба 3-4 треба зараз. Да, извини, Виктор.